Розважально-навчально-інформаційний захід. Саме так можна його назвати. Традиційно підготувала міська влада для дітей з особливими потребами з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Хоча у Вишневому турбота про них здійснюється впродовж року за різними соціальними програмами. В організації заходу взяли участь дитяча громадська організація «Капітошка», Центр творчості дітей та юнацтва та Києво-Святошинський центр соціальних служб для сім'ї та молоді. У програмі сольні виступи дітей, ігри, розваги, майстер-класи, повчальна вистава, інформаційна робота з батьками. Насамкінець – вручення матеріальної допомоги батькам від виконкому Вишневої міськради, а дітям «Капітошка» подарував соки і книжки. Уже другий рік поспіль, окрім вистави, щоб можливість діти могли тільки бути глядачами, ми робимо ще майстер-класи, де діти можуть щось робити своїми руками. Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що ми залучаємо сюди як дітей, так і батьків. Саме навчити батьків, як обходитися зі своїми дітьми, що це такі самі діти, вони так само хочуть гратися, розвиватися, як всі інші, для нас це є важливе. У нас вже сформувалась така спільнота. Є група у Вайбері, називається «Діти Вишневого», де коли нам треба швидко поінформувати батьків, наприклад, і про цей захід, і що відбувається, вони швидко можуть це зробити і самі ініціюють інформування про все, що відбувається як у Вишневому, так і в місті Києві. І ми вважаємо, що це вже значне зрушення іде у свідомості батьків дітей з інвалідністю, що ми відходимо від споживацького саме формату до формату дій, що батьки так само можуть впливати. І от я неодноразово звертаюся до батьків, наприклад, з тим, щоб вони зверталися до дитячих садків, шкіл. Тому що законодавство на сьогоднішній момент України, воно передбачає, що кожна дитина має на це право. Але якщо батьки не звернуться, нема прецеденту створювати інклюзивний клас або інклюзивну групу, тому що саме батьки є відповідальними за своїх дітей. Приходимо ми сюди вже, мабуть, шостий рік поспіль. Це не можна сказати, що ми це свято. Це день, коли ми можемо сказати так, діти наші приходять, і вони тут майстер-класи, тут танці, пісні. Але для батьків це як ще раз об'єднатися. І от на сьогоднішній день, наприклад, ми збираємо, тобто інформуємо батьків про те, що ми як батьки маємо проявити ініціативу щодо встановлення дитячих майданчиків для наших дітей, тому що наші діти, вони мають особливі потреби. І на сьогоднішній день в усіх містах України, де є така громада, вони дійсно йдуть на такий, скажімо, не те, що відчайдушний, а вони роблять все для того, щоб нашим дітям було комфортніше. Оксана Олексієнко, завідувач відділу торгівлі, культури, молоді, спорту виконкому Вишневої міської ради, своєю чергою зауважила, що підготовка до заходу була особливою. Капітошка любить проводити заходи для дітей, але коли ми організовуємо свята такого масштабу, ще з такими дітьми, нам потрібно продумувати дуже багато різних моментів. Чи зможуть діти, що вони зможуть гратися, які вони можуть виконувати ігри, що їм цікаво, скільки повинно тривати сам захід, для того, щоб діти не втомилися, їм було цікаво. І, звичайно, ми продумували все, тому що діапазон дітей, віку дітей, які на цьому заході, ви бачили, геть малесенькі дітки, які грудні, до 18 років. Але я вважаю, що ще свято в нас вийшло. Добре, що самі діти готували виставу, і вона була невеличкою, але дуже цікавою, познавальною. Ви бачили і ростові ляльки, і ігри. І якщо хто не хотів проводити в цей час, щоб дивитися захід, вони могли займатися на майстер-класах. Були невеличкі подарунки. Звичайно, добре, що таку допомогу дає Вишнева міська рада. Тому що сума 500 гривень для такої сім'ї, вона теж є значною. Ми знаємо, що для таких дітей з особливими потребами потрібно великі кошти для того, щоб цих дітей розвивати і лікувати. Вони потребують постійного догляду. І ми б старалися зробити таке затишне свято. Я, мабуть, навіть думаю, що в першу чергу для наших і батьків. Щоб вони могли теж трошки відпочити, щоб вони насолодилися цією атмосферою доброти, любові. Я думаю, що в нас свято вийшло. І я радію тому, що ми змогли порадувати дітей, порадувати і батьків. І могли показати виставу, і погратися з дітьми, подарувати подарунки від Капітошки, від Вишневої міської ради.